Щоб достукатись до владних кабінетів та допомогти ремонту автошляху, люди влаштовують мітинги. 23 травня у Ладижині відбувся мітинг з перекриттям дороги. Вимога – ремонт частини тієї ж таки дороги, а саме на ділянці траси Р-33 Дмитренки, Ладижин та мосту через річку Південний Буг. Ініціатори перекриття – автомобілісти. Кажуть, вже не одне – колесо залишили у ямах і не бажають постійно витрачати кошти на ремонт власного транспорту. Наразі мітингувальники написали та відправили звернення до керівників області та служби автомобільних доріг з вимогою вирішити питання щодо ремонту аварійного відрізку шляху. Ініціатори поки що чекають відповіді. Переконують, якщо не буде результату, готові до безстрокових акцій. По закону, наскільки я знаю, 30 днів вони мають право дати на відповідь. Якщо нас проігнорують, то ми організуємо повторний мітинг, і це вже буде безстрокова акція. Тому що що робиться на тій дорозі, особливо міст, він в жахливому стані, в аварійному, там їздити не можна. Безобразі. Я сам там два колеса побив, і є ще таких реально троє людей, які там вже залишили свої колеса, і вони навіть готові вийти і спалити ті шини там. Але я кажу, поки що ми до кардинальних таких кроків палити шини там чи щось бомбити не йдемо. Хочемо просто, щоб нас почули.